Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про концерт у Дніпрі «Тепла осінь» від дніпровського ковбоя. В гостях нашої студії автор-виконавець Макс Параграф. Вітаю вас. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про себе. Скільки ви займаєтесь творчістю? В чому ви особливі? Які напрямки? В принципі, займаюся творчістю з 15 років, як тільки взяв в руки дідову гітару. Напрямок досить незвичний, але мені здається, насправді дуже природній для української культури – це кантрі-музика. Що готуєте для дніпрян у Дніпрі? Що це за концерт? Анонсуйте. Це буде акустичний концерт, де я буду виконувати переважно авторські композиції в стилі кантрі. Це буде сучасне українське кантрі, або не дуже сучасне, здебільшого українською мовою. Максимально. Тому що зараз я намагаюся писати виключно українською, бо я використовував англійську на початку, щоб, знаєте, увійти в цей образ. Але зараз розумію, що це не є обов'язковістю співати англійською, треба писати українське кантрі. Але головний момент, що це буде концерт в особливому місці. Тобто ми зможемо максимально поринути в атмосферу, скажімо так, пройти крізь таку трансатлантичну подорож в альтернативний світ, де Україна завжди була частиною західноєвропейського світу. І там не буде нас нічого відволікати, тому що це будинок архітектора, театр одного актора, відомий вже в Дніпрі багато років. Тому має бути круто. Наскільки розрахована програма? Я зазвичай планую десь близько години-півтори, але насправді це відбувається завжди трошки стихійно. Що саме змінюється? Настрій, те, які ти обираєш пісні, які ти планував грати, і потім все міняється під час виступу, тому що люди, вони можуть відчувати різні емоції, і ти... у тебе обмін емоціями з залом, і ти починаєш змінювати, імпровізувати на ходу, змінювати сценарій. Плюс люди можуть попросити на біс один, два, три рази. Це така собі музична терапія, іноді мені стає так добре, що я не хочу уходити, і людям чудово, і ми трошки затримуємось, розтягуємо цей час. Образ ковбоя. Чому саме ковбоя обрали? Важко сказати точно. Є речі, які ми не можемо описати якось дуже свідомо. Але я думаю, що це через те, що я виріс в такому індустріальному досить місті. Але я виріс біля балки, тунельної балки. Тобто це таке поєднання урбаністичного і чогось сільського, природнього. Простого, я би сказав, але не примітивного. Тому я обрав такий образ. Я можу бути ковбоєм в Дніпрі. Це дивно. Це таке протиставлення, але чому ні? Можливо, на когось хотіли бути схожим, кимось захоплювалися чиєюсь творчістю і з цього черпали щось для себе. У мене був випадок, коли я вирішив послухати Джонні Кеша. Насправді, я відкрив його для себе не так давно. Хоча це легендарна людина в кантрі-музиці. Я включив його альбом і заснув. Тобто всю ніч у мене в голові грали пісні Джонні Кеша, і коли я прокинувся, я почав розмовляти іншим голосом. Я думаю, це на мене вплинуло якось підсвідомо. А на творчість вашу якось це вплинуло? Так, звісно. Звісно, я, в принципі, здебільшого дуже... поважаю традицію сонграйтинга, авторів-виконавців. Я вважаю, що це дуже важливо розвивати саме цю сферу, щоб музиканти, автори пісень, збирались в ком'юніті, писали пісні. Тому що це сторітелінг, це розповідати історію через музику. Нам це зараз дуже необхідно. Чи їздите ви десь з концертними програмами по іншим містам України? В принципі, так. Але наразі маю достатньо роботи і задач тут, в Дніпрі.
Тому їжу дуже рідко останнім часом. Але були. Можливо, плануєте найближчим часом? Цілком імовірно, що я поїду в Житомир для того, щоб знятися в кіно. Бо були такі ідеї. Вас запросили, чи ви самі щось десь знайшли? Так, мене запросили. Знаєте, я така людина, яка в своїй біографії зможе похвастатись тим, що вона стала епізодичною зіркою фільмів, які, можливо, ніколи не вийдуть. Але я завжди мріяв бути актором, та якось не склалося. Що за фільм буде, розкрити трохи карти? Чесно кажучи, мені важко сказати, але це щось про місцевий житомирський менталітет. Але чомусь там буде сцена з дуелью, знаєте, така дуель дикого заходу, от, де мене в кінці мають вбити. От. Ага. Отак. Це епізодична роль, так? Абсолютно епізодична. От ви як творча людина, особистість, ви пишете, створюєте, граєте. Скажіть, які виклики постають перед вами під час війни? Перший виклик був взагалі питання, чи грати, чи співати. От. Але мені допомогли люди, які мене оточували в момент, коли почалось повномасштабне вторгнення. Вони мені сказали: «Макс, ми не знаємо, що далі буде, але давай сьогодні ввечері зустрінемось і трошечки поспіваємо, тому що нам треба хоча б на секундочку відволіктись». І в той момент я зрозумів, що я можу грати, що мені цього хочеться іще більше, ніж взагалі до цього. Що ви відчуваєте під час виконання? Ви знаєте, що зараз війна, там поле бою, ми визволяємо свої території. От ви виконуєте музику. Що ви відчуваєте в цей момент? У мене бувають різні думки. Ви ж розумієте, що це дуже такий процес медитативний. Останню пісню, яку я записав на студії, планую публікувати, а також виконую вже на концертах і виконую сьогодні. У мене дуже часто проскакує думка про мого друга, який отримав серйозне поранення і повернувся в Дніпро. Але його життя не зупиняється. Він одружений, його дружина чекає дитину. І я думаю про те, що існують якісь сили, які вищі, ніж ми. Вони дають нам якусь віру, надію в майбутнє. От приблизно такі думки. Ви зазначили, що почали писати саме українською. Відколи настав цей момент, що спонукнуло вас це зробити, цей крок? Взагалі-то мені ніколи не було цікаво писати російською. Тому я дуже швидко відмовився від цієї ініціативи. Мені просто фонетично не дуже подобалась мова. Як звукорежисер я розумію, що українська менш транзієнтна і вона набагато краще звучить. От. Але якось, знаєте, якщо ти включаєш в машині пісні «Димної суміші», «Океана Ельзи», відомі, менш відомі українські гурти, а потім одразу включаєш щось європейське чи американське, ти не відчуваєш великої різниці по саунду, у тебе немає такого дисонансу культурного. Воно може співіснувати, тобто українська музика може абсолютно органічно вписуватись в цей світовий трек-ліст, скажімо так. Вона буде там на своєму місці. На вашу думку, що це значить для української культури в цілому на майбутнє? Я думаю, що у нас неабиякий потенціал. І він зараз активно розкривається, якість музики, вона збільшується. Але треба розуміти, що, скажімо так, пісні, які ми пишемо, мають бути не ситуативні конкретно про зараз, а вони мають пережити ці часи, бути актуальними далі, на десятки років вперед. Якщо ми це зробимо, якщо автори це зроблять, то це буде класно.
Чи багато серед вашого творчого кола ті, хто підтримує так само ваше бачення? В принципі, у мене багато друзів, яким подобається те, що я роблю, не дивлячись на те, що вони взагалі не дуже цікавляться кантрі-музикою або там музикою 70-х років, те, що мені дуже подобається. Але їм це подобається. Тобто не треба бути експертом, щоб вподобати якусь дуже прикольну, цікаву музику. На вашому концерті, який відбудеться невдовзі, що представити нового, цікавого, чим заряджатимете публіку? От ви назвали, що тепла осінь від дніпровського ковбоя. Чим зігріватимете публіку? В першу чергу піснями. Таким світлом у власній музиці, яке і мене особисто дуже дивує, тому що я не сама оптимістична людина, м'яко кажучи. Але пісні у мене виходять, хоч і сумні, але з якоюсь надією на майбутнє. Бо я пишу їх в першу чергу для того, щоб пережити якісь власні психологічні складнощі. І якщо мені вдається, то, можливо, ця пісня допомагає також і іншим. Чи не виникало у вас ніколи думок змінити стиль свого виконання? Я думаю, що просто, можливо, з часом я трошечки розширю, скажімо так, жанрові напрямки, в яких я можу працювати. Але поки що я просто хлопець з гітарою, гармошкою, вусами і в капелюсі. Ковбой дніпровський. Так. Скажіть про вашу творчість. Що ви чуєте від людей? З якою, можливо, критикою стикаєтесь? Знаєте, іноді люди кажуть, кантрі в Україні – це так дивно. Але насправді у нас є легендарні, дуже відомі виконавці в цьому жанрі. Їх небагато, але вони є. І я далеко не перший, і взагалі не найвідоміший. Я тільки починаю свій шлях. І ще дуже дивно, що іноді люди у нас собі дозволяють після концерту підійти і сказати тобі, що у тебе в піснях не так, що тобі треба поміняти. Є такі випадки у вас? От. Але це треба сприймати з гумором, це цікаво. На біс. От ви зазначили, що на біс часто просять якісь пісні. Які це саме? Завжди, скажімо так, з недавніх пір, в першу чергу люди просять пісню «Кава і мертва русня», бо її можна слухати безкінечно. Що чули про цю пісню? Що люди говорять? Багато хто каже, що їхні дітки вчать цю пісню, малюють малюнки на її тему. Хтось ставить собі на будильник, хтось просто кожного ранку, якщо у нього є така змога випити кави завдяки роботі наших захисників, то ця людина із вдячністю і навпаки з ненавистю до ворога, вона слухає цю пісню і заварює каву. Простий такий ритуал, але якщо на секундочку повірити в те, що афірмації можуть працювати, то це, можливо, трошечки наближає нашу перемогу. Хоча це я розумію, що це такі більш... Додаткові важелі впливу. Абсолютно, так. Це... Макса, от зараз у Дніпрі, як ви оцінюєте от творче життя, творчих особистостей, творчі напрямки, культурний розвиток саме на фоні війни? Чи є він, чи немає? Конкретно в Дніпрі? Так. Знаєте, мені трошки важко зараз вам відповісти. Але я бачу, що є багато артистів, які намагаються і випускають нову музику в Дніпрі, бо я співпрацюю з музичним видавництвом, яке, до речі, одне із перших, а можливо єдине, яке зареєстровано саме в Україні. І там постійно поповнюється каталог нових виконавців, в тому числі з Дніпра. Тому я думаю, що розвиток, він іде, відбувається. Культура ДНК нації, тому наша культура не вмирає, а продовжує процвітати. Ви до нас прийшли не з пустими руками. Розкажіть, з чим ви прийшли і що зможете нам виконати?
Я виконую пісню, яка з'явилась дуже дивним чином. Один мій друг просто сказав, поєднав в собі такі речі, які не поєднуються. І це стало, скажімо так, головним. Це був старт для пісні. Будь ласка, просимо. Пісню можна зрозуміти по-різному. Але вона, скоріш, про те, що нам треба зберігати повагу один до одного. І вірити в те, що є сили над нами. Навіть якщо ви не вірите в Бога, повірте хоча б у кохання. Пісня називається «Багато кохання під час війни». Пташка мені співає, ніби це все не так. Ні, ніби ще не пізно, ніби ще є час лише для нас. Речі, які хоч що не роби, ідуть без зупину. Я маю собі багатько любові під час війни. Ранок на смак солоди, вечір гіркий, як чай. Все в мені завмирає. Боже, не поспішай. Ні, навіть якщо запізно, все прогоріло вкрай. Та й нехай, але є речі, які хоч що не роби, ідуть без зупину. Я маю в собі багатько кохання чи які не втримати, бо це неможливо. Я маю в собі багатько любові під час війни. Браво, дякуємо. Дійсно, любов під час війни має бути, і вона має нас надихати. Дякую вам за це виконання. Анонсуйте, будь ласка, наостанок, коли ваш концерт і кого, де ми зможемо споглядати на це творчість.
25 жовтня в середу в будинку архітектора буде відбуватись концерт звичайного ковбоя з Дніпра Макса Параграфа. Початок о 17:00. Вхід донат 200 гривень або більше. 100% підуть на потребу Збройних сил України. Дякуємо вам. Нагадуємо, сьогодні говорили про концерт у Дніпрі «Тепла осінь» від дніпровського ковбоя. В гостях нашої студії був автор-виконавець Макс Параграф. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.